Це двір будинку номер 72 по вулиці Незалежної України. Старі сміттєві баки псують вигляд території біля будинків, кажуть місцеві жителі. Окрім того, вони постійно руйнуються. Через це купа сміття біля самих контейнерів. Мусорні контейнери були пластикові, по-моєму, навіть не на колесах, а такі як пластикові підставки. Со временем вони, звісно ж, за счет того, що машина піднімала їх і мусор вибрасувала в контейнер, постепенно розвалювались. Сьогодні у двір будинку номер 72 по вулиці Незалежної України заїхала комунальна техніка. Відразу приступили до заміни старих пластикових сміттєвих баків на нові, оцинковані. Сьогодні міняємо контейнера по Вознесеновському району. Загрузили 20 контейнерів, міняємо нові на старі. Нові, во-первых, це оцинкований метал, а не пластик, тобто він більш практичний, ніж пластик. Підприємство «Вельтум Запоріжжя» встановило по місту вже понад 1000 контейнерів. Попереду ще 200, обіцяють комунальники. Проте в незадовільному стані знаходяться ще близько 6 тисяч баків по всьому місту. В даний момент этот маршрут будет забирать новый МАЗ с задней загрузкой. В связи с этим происходит замена контейнеров. Мы меняем контейнера, которые без колес, на контейнера, предназначенные для забора мусора с техникой задней загрузкой. Это оцинкованные контейнера на колесах. Мы обращаемся к населению с просьбой своевременно оплачивать услугу по вывозу мусора, потому что это напрямую зависит от и качества предоставляемой услуги, и своевременная замена испорченных контейнеров, да, которые повредили вследствие поджога или перенакопления в них мусора или скопления в них строительных отходов. Антон Рудак, Андрій Позняков, ТВ5.